Перший огляд дівчинки проводить неонатолог ще в пологовому будинку. Тоді у новонародженого немовляти перевіряють, чи є вроджені аномалії. Якщо все добре, фахівці рекомендують прийти на обстеження через декілька місяців. Перший візит до лікаря-гінеколога важливо зробити до 6 місяців. Особливо звертаю увагу мамам, які під час вагітності приймали препарати гормональні. Важливо не пропустити зарощення статевих губ, якісь прояви мастоденії у дівчаток, чи набряк молочних залож, чи набряк статевих губ, чи якісь вульвіти, вульвовагініти, коли супроводжуються виділеннями. І, звичайно, що вся ця патологія заслуговує уваги лікаря-спеціаліста, тобто дитячого гінеколога. Наступний візит фахівці рекомендують зробити у віці 9-10 років, коли йде формування вторинних статевих ознак. Дівчатка дуже часто скаржаться в такому віці на біль в молочних залозах, якийсь дискомфорт, починає швидше жирніти волосечко, йдуть гормональні всякі перипетії в організмі. Тому до того треба відноситися спокійно, батьки мусять поговорити з дівчатками, сказати, що в тебе вже відбуваються зміни в організмі, це є нормально, ти дорослішаєш, і кожна дівчинка дорослішає по-своєму. От, зокрема, саме в такому віці на перший огляд до гінеколога своїх донечок привела Наталія. Зокрема, жінка цікавиться щепленням від вірусу папіломи людини, адже хоче профілактувати небезпечні захворювання, які може викликати цей вірус. Планую, не знаю, чи зараз у віці 9 років, але так планую, тому що вважаю, що вакцинація обов'язкова і краще попередити хворобу, якщо є можливість це зробити. Нагадаємо, що така вакцинація рекомендована дівчаткам у віці 11-12 років, щоб не допустити рак шийки матки. Її для жителів Львівщини у західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі можна зробити безкоштовно. Рак статевої сфери – це не є хвороба старших. В нашому випадку і в нашій лікарні були випадки виявлення раку шийки матки і раку яйників в досить ранньому віці. Тому не зволікайте, запрошуємо на консультацію. І кращий метод лікування – це, звичайно, є профілактика. Якщо дівчинку нічого не турбує, то наступний візит потрібно запланувати у віці 11-13 років. Тому що в віці 11-13 років йде встановлення менструальної функції. Дівчатка можуть бути схильні до кровотеч, особливо це коли перші кровотечі. Це називається аномальні маткові кровотечі в дівчаток підліткового віку. Можуть бути нерегулярні менструації, воно викликає дискомфорт, тривожні стани. Не варто відкладати візит до гінеколога, якщо у дівчинки з'являються скарги на почервоніння, виділення зі статевих шляхів, свербіж, подразнення у ділянці геніталій, надмірні болючі місячні, передчасний статевий розвиток чи навпаки. Це має бути вік 16-17 років, це є вік статевого дозрівання, коли вже зростає сексуальна активність, є інфекції, які передаються статевим шляхом. Є незапланована або небажана вагітність, є порушення менструального циклу через те, що дівчинка невдало прийняла даний контрацептив або неправильно його взяла, чи звернулася за порадою до коліжанки, вона сказала прийняти і цей чи інший препарат. Це є небезпека. Тому візит до гінеколога для кожної дівчинки є обов'язковий. Додамо, що до дитячого гінеколога електронне скерування не обов'язкове. Достатньо попередньо записатись на консультацію. Ірина Цвігун, Семен Пулик. Правда тут, Львів.